Привіт, мене звати Нік. Сьогодні пограємо в Сімси. В мене тут є декілька родин. Я вам все покажу, розкажу, як тут все в мене вже встановлено. В мене є дуже багато комплектів. Зараз я вам покажу, які в мене є набори. Тобто в мене є ось такі, я купив собі. В мене воно російською, але я думаю, ми це переживемо. Хоча є, здається, Жизняний шлях, старша школа. So, типу, майже всі expansion packs в мене є, і всі, ну не всі, але дуже багато. Тому я думаю, буде дуже весело подивитись, погратись. Мені подобається дуже геймплей Rags to Riches, і може ми його якось спробуємо. А сьогодні я просто покажу, які в мене родини тут. Ось тут завантажити гру. В мене є, коротше, Tiny Town. І в Tiny Town у нас ще цікавого, це те, що в нас є різні родини, які живуть на одному участку, і вони, типу, як квартири. Це прикольно, тому що тут, типу, різні сім'ї, зараз я вам покажу, вони в мене тут в світі, у цьому, Хенфорд-ен-Бейлі. Ось цей Tiny Town. Ось як виглядає. Зайдемо зараз в одну родину, поглядаю цей Котон. І тут, коротше, дуже прикольно, тому що в кожного своя професія, і вони всі, типу, живуть як в одному районі, як в одному ЖК, коротше, але у кожного свій будиночок. Ну, звичайно, кожен орендує там по-своєму свій такий життєвий шлях кожного, своя кар'єра, тут є і ці, як називається, маги, вампири, оборотні, кажуть, тут є все просто, що можна придумати. Я тут додав різне-різне, але більшість з них вони заробляють або креативну якусь професію, або ходять на роботу, або магічно якось добувають гроші. Коротше, зараз подивимось, дуже цікаво буде. Так, в нас завантажилась ця гра. Тут в нас його звуть Хасан Катон. Хасан, тому що, ну, в титрі є такий чувак Хасан, я подумав, що можна було сюди дати. Я роюсь з модами, тому дивіться, в мене тут є різні такі об'єкти, типу рослинки. Вони дуже прикольні. Зараз перейдемо в режим будування, зараз вам покажу. Коротше, в мене тут є з модів є кухня. Ось така, зараз вам покажу, дуже прикольна. Це я все накачав. Я, якщо згадаю, я це в описі під відео додам. Але я це скачував з CourseForge, і там всякі різні сайти знаходив, типу Патреона. Коротше, дуже класна кухня. Ось така от кухня, дуже класна, красива. Або там з таким ящиком. Це типу Starbucks каталог, дуже красивий. От. Ну, яка кухня в мене сучасна, по суті, так? Да? От, тут, ну, він живе, типу, не по-багатому, тому що він тільки новичок в цьому місці. І я подумав, що було б добре, якби вони були такі базові стандартні будинки, не шикарні, прям такі вау просто, так? Да? А можна такі будиночки, які були простішими, скромнішими, тому тут, звичайно, така підлога така скромна, такий ковер. Дуже затишний, і такі білі просто стіни. Будиночок виглядає ось так. Ось так виглядає будиночок. Якщо подивитись на будинки взагалі, які є на цьому участку, то можна подивитися і дізнатися, що тут в основному будинки, вони всі в одному стилі. Я їх спеціально такими зробив, тому що я подумав, що це виглядає стильно. І взагалі в цьому світі, ну зараз тут в нас ніч, але в цьому світі, типу, це сільський світ, і він, ну, не дуже цікавий собі, не дуже красивий такий цей світ, але я подумав, що такі будиночки, хатинки в такому типу а-ля скандинавському або такому нордично-європейському стилі будуть красивішими тут. Тому отак це виглядає. Це я скачав з Little Sims, був участок, називається Tiny Town, і в цьому Tiny Town, коротше, є, по-моєму, 9 або 7 або 8 таких стартових земель, ну ми їх відкриємо потім, я думаю. І ну, земель, ну, типу, на участку. І тут можна було в кожного сіма розвинути по-своєму. Тобто кожен будинок це як своя квартира. Тому що якщо ми зайдемо в режим будування, то можна подивитися і глянути, що, от, наприклад, тут не показується, але це все, от 6 будинків, да? Є 6 будинків, і це 7 сімей. 6 сімей. А це у нас будиночок такий спільний, як таунхол. Тобто це у нас міський такий простір, де я зробив такий типу чилаут-зону. В чилаут-зоні у нас типу просто дзеркала, пуфіки. В другому чилаут-зоні у нас тут телевізори оці прикольні. Вони типу як картини, як цей
Він називається The Serif, по-моєму, називається, або Frame, точно Frame, Samsung Frame. І оце от телевізор-картина. Ну, прикольно, мені подобається. Тому що це, типу, арт-галерея, вона, типу, як арт-простір, і як чилаут-зона для тих, хто, типу, починає, тут всі почали свою гру, да? Кожна сім'я. А от, наприклад, на другому поверсі у нас така не галерея, у нас майстерня мистецтва. І тут можна було б щось малювати. Мені дуже подобаються оці Fiddle Leaf Pink рослинки. Вони дуже багато, от, вони дуже різні. Хоча я обожнюю цей набір, тому що такі красиві оці рослинки, вони просто, ну, напоперед, серйозно. От. Далі це у нас кристали. Кристали, тому що одна з родин в нас була магічно якось пов'язана. А це у нас, типу, що він хоче у нас? Так, він хоче чародійство. Цей Хасан досягати, тобто йому треба стати чародієм для початку, да? Ми можемо подивитися, чи тут хтось з наших сусідів відпочиває так, в басейні, або оце у нас маги тут живуть, можемо їх відвідати. Взагалі, я ще думав, що було б дуже прикольно зробити оцей клуб всіх жителів, які є на цьому участку, тому що їх можна було б збирати і, наприклад, або малювати разом, або там плавати. Це буде прикольне заняття таке для всіх. Так, Хасан іде в гості до двох... Я питав, вони брати чи вони партнери? Зараз дізнаємось. Так.